Кінологи Нацполіції пройшли навчальний курс у Швеції. 11 поліцейських приймали досвід закордонних колег із пошуку тіл загиблих людей, тактичної медицини та надання невідкладної допомоги людям і тваринам. Курс тривав 10 днів на базі тренінгового центру поліції та військових армії Королівства Швеції. З одним із кінологів, які пройшли навчання, поспілкувалася наша кореспондентка Юлія Корчевська. Це кінолог Іван Гринчак та його напарниця Доріс. Німецька вівчарка вже 10 років служить у Вінницькій поліції. Ще з дитинства, шкільних років, я завжди мріяв мати собачку німецьку вівчарку. Просив батьків про це. Ну, так склалося, що моя мрія не збулася. Потім я пішов служити в армію після строкової служби. Я спробував, прийшов відбір в міліцію, прийшов навчання. І так, по сьогоднішній день я працюю в цьому ж підрозділі і кінолог. За весь період служби це вже в мене третя собачка. Доріс виконує команди, а ще володіє ексклюзивними навичками. Розуміє німецьку. Six, plus, Спеціалізація Доріс – пошук вибухівки та боєприпасів. За цей час разом із господарем собака розшукала десятки вибухонебезпечних предметів. Також Іван із Доріс несли службу у зоні проведення АТО. На блокпостах перевіряли транспорт, були встановлені фільтраційні блокпости, щоб унеможливити провезення зброї з зони, де ведуться бойові дії, на мирну територію. Перевіряли транспорт, виявляли, вилучали зброю, вибухівку. Широкомасштабна війна змінила пріоритети, каже Іван. В цей день я знаходився вдома, по дзвінку чергового позвонили, що збір по тривозі. Ми приїхали на роботу, отримали зброю. Ми в цілодобовому режимі жили на роботі. Наша задача була забезпечення публічної безпеки в місті Вінниці. Тепер колеги Івана та їхні чотирилапі напарники їздять на деокуповані території. Вихованці кінологів розшукують тіла загиблих після звірств росіян та допомагають у розмінуванні територій. У нас зараз два кінолога працюють на території Херсонської області, які спільно з вибухотехнікою Національної поліції працюють собаками з пошуку вибухових речовин і зброї. Надають допомогу вибухотехнікам, спільно виявляють. Сам Іван разом із 10 колегами днями повернувся зі Швеції. Там вивчали роботу закордонних фахівців. Одна з найкращих країн, де розвинута службова кінологія. Наша мета поїздки була пошук трупів, пошук трупного запаху. Вони єдина країна, де вони практикують і працюють з пошуку трупів на воді. Якщо в нас ми тільки можемо працювати на пошуку на місцевості закопаних трупів, то вони також шукають і в гірській місцевості, і під завалами снігу. Також переймали досвід з тактичної медицини та надання невідкладної допомоги людям і собакам. Відпрацьовували усе на практиці. Тепер навичками Іван ділитиметься із підрозділом. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці. Телеканал «Інтер», марафон. Єдині новини.